що стосується патогенезу болівого синдрому і хто винен у цьому, так що мені стає набагато простіше. Як ми підійшли, готуючись до цієї такої неоглобалістської лекції? Це взяли матеріал по базі даних, які є в клініці з хронічними болівими синдромами, поділили його на локалізацію плече над плечі, лікоть зап'ясток і розташували в частоті виникнення проблем. Якщо тендинит, сухожилка довгої голівки біцепса стоїть на першому місці, то його було найбільше. І зараз, з вашого дозволу, я коротко дуже пройдуся в цих категоріях. Болі синдроми плеча. Всі знають, що їх багато, особливо у пацієнтів старших вікових груп. Взагалі, за різними даними, після 45-50 років, якщо у вас не боліло плече, то значить ви ще геть зовсім молода людина. Тому що кількість такої симптоматики сягає від 25-50% по різним спостереженням авторів. В Нідерландах, як ви бачите, діагноз тендинит надосьового м'яза встановлюється щорічно в 50-60 тисячах випадків щороку. Кілька слів про проблему. Я не можу пройти мимо діагнозу плечо-лопатковий переартрит, щоб не пнути його, тому що встановлення діагнозу плечо-лопатковий переартрит приводить до того, що ми перестаємо розуміти, з чим ми маємо справу. Це обеззброює нас, ми перестаємо докопуватися до істини і розуміти, в чому суть проблема. Ну і звертаю вас на МКХ-10, що захворювань, які є причиною довготривалого хронічного болівого синдрому плечі, достатньо багато, плечо-лопаткового переартриту тут не є. На пострадянському просторі так сталося, що дуже переоцінена роль шийного остеохондрозу в виникненні хронічного болівого синдрому верхньої кінцівки. І це має свої певні історичні пояснення. Тому, щоб провести диференційну діагностику, ми перш за все мусимо оцінити, чи у пацієнта збережений нормальний плечо-лопатковий ритм, чи не збережений. Це робиться шляхом огляду, якщо ми бачимо асиметрію в рухах лопатки. Швидше всього, ми маємо проблему з плечовим суглобом, а не шийним остеохондрозом. Розроблений цілий комплекс симптомів, які дозволяють провести клінічну диференційну діагностику. За браком часу я на них спинятися не буду. Скажу лише, що достатньо використати класичну у всьому світі пробу Ніра, ведення анестетика в плечовий суглоб і вирішити питання з локалізацією болівого синдрому. Існують також достатньо чутливі специфічні тести, особливо слабкості відведення, падаючої руки і таке інше. Про це пізніше. Давайте спинимося на більш частій нозології. Це тендиніт сухожилка довгої голівки біцепса. Пов'язаний традиційно з перенавантаженням. Отак виглядає на горизонтальному та вертикальному зрізах на МРТ. Ви бачите, ось це біле, це запальна рідина. От велика кількість цитокінів, про які говорилось в попередній лекції, живе саме там і викликає інтенсивний больовий синдром. Лікування традиційне, одноразова ін'єкція кортикостероїда, пероральний прийом нестероїдних протизапальних, ну і субпекторальний тенодез біцепса відкрито або артроскопічно при неефективному консервативному лікуванні протягом 2 місяців. Дуже підступне захворювання у плечовому суглобі – це синдром субакраніального конфлікту. Типова клінічна симптоматика – це наявність дуги болючого відведення. І от наявність дуги болючого відведення, вона є візитною карткою цього захворювання. Які причини в виникненні цієї хвороби? Їх кілька. Перше – це дегенеративні ушкодження ротаторної манжети, так звані паст-ушкодження. Тобто розриви ротаторної манжети в розмірах, які не перевищають 3-4 мм. Ви бачите, як я вже сказав візиткою, є дуга болючого відведення. Коли дуга болючого відведення повна, до повного елевації, це свідчить про те, що
крім субакраміального конфлікту, ми ще маємо і остеоартроз ключично-акраміального суглоба, яка є окремою проблемою, про яку я скажу пізніше. Другою проблемою є анатомічна форма акроміона, але вона є менш вагомою, ніж дегенеративні ушкодження ротаційної манжети. Так воно виглядає на артроскопії тендиніт ротаторної манжети. В лікуванні основним є специфічна лікувальна фізкультура, з якою можна ознайомитися в літературі. Вона достатньо ефективна. Знову ж таки, традиційна ін'єкція кортикостероїду, пероральний прийом нестероїдів та холеропротекторів. І субакраміальна декомпресія, але не є як самостійної операції. Субакраміальна декомпресія обов'язково разом з відновленням ушкоджень ротаторної манжети плеча. Ось так виглядає субакраміальна декомпресія. Кілька слів про деформуючий остеоартроз акраміально-ключичного суглобу. По нашим підрахункам, приблизно четверть в структурі хронічного польового синдрому плеча належить остеоартрозу акраміально-ключичного суглобу. На жаль, діагноз цей достатньо часто не встановлюється, виглядає ось так на МРТ, на рентгені. Здавалось би, чого простіше, пропарпувати цей суглоб, встановити діагноз, однак якось не складається з цього приводу. Лікування є кілька варіантів. Це фізіотерапія, це ін'єкційна терапія. Ну і серед оперативного лікування є резекція акраміального ключичного суглобу. Але є альтернатива. Це ін'єкція PRP в зону цього суглоба. Що дає PRP? Ін'єкція PRP під УЗІ на навігації дає можливість, якщо ми маємо високу концентрацію PRP, досягнути формування фіброзної пліки, яка захищає деформовані поверхні від прямого контакту і дозволяє зменшити больовий синдром. Достатньо розповсюджена причина хронічного больового синдрому – це кальцифікуючий тендиніт сухожилка надостьового м'язу. Часто проявляється як клініка синдрому субакраміального конфлікту. Так виглядає на рентгені. І традиційний варіант лікування – це лідінг під УЗІ-контролем. Чому важливо під УЗІ-контролем? Ви можете чітко локалізувати, де ваша голка знаходиться, куди йде анестетик, чи вдається розмити сам кальцифікат. І от як показано на даній ситуації, отримати в шприці наявність кальцифікату. Про що слід пам'ятати? Що якщо у нас кальцифікат великого розміру, доцільно евакуацію самого кальцифікату узгоджувати з операцією відновлення ротаторної манжети, тобто супраспінатус, оскільки об'ємний кальцифікат робить велику порожнину в зоні сухожилка супраспінатус і не дозволяє в подальшому тоді відновлювати отак функцію в плечовому суглобі, як показано на даному слайді. Коли ми виконуємо артроскопічні оперативні втручання, то після евакуації в даній ситуації ось такого кальцифікату із порожнини, із товщі сухожилка супраспінатус, іде процедура зшивання дефекту, відновлення сухожилка ротаторної манжети. Достатньо частою причиною хронічного больового синдрому є адгезивний капсуліт плечового суглобу. В більшості випадків це жінки старше 45 років, достатньо емоційно лебільні жінки, які дуже бурхливо завжди реагують на больовий синдром. В подальшому розвивається атрофія м'язів надпліччя. В основі захворювання лежить проліферативне запалення в капсулі плечового суглоба, що приводить до її рубцевого переродження, контрактури та адгезії голівки плеча. Ви бачите на правій артрограмі, наскільки зменшується порожнина плечового суглобу в результаті формування ось таких рубцевих знак. Проходить захворювання три стадії, протікає до 12 місяців
І ідея еволюції болевого синдрому. Найбільш бурхлива симптоматика клінічна в другій стадії. Це коли пацієнт не може знайти собі лікаря, не може знайти причину болевого синдрому. Цілий спектр лікарів зазвичай проходить від онколога до якогось шамана. І нарешті формується контрактура, нічний болевий синдром зменшується, пацієнт заспокоюється і з полегкістю чекає своєї подальшої долі. У двох третинах випадків ситуація покращується спонтанно. Як почалося захворювання, так і завершилося. В одній третині випадків така тяжка пасивна контрактура залишається на достатньо тривалий період. Лікування на першій, другій стадії дистензійними блокадами, ви їх бачите, на третій просто дистензія з анестетики. Без сумніву, ми це все робимо з вами з заднього доступу, пам'ятаючи про ретроверсію голівки дозаду, це єдиний варіант, із якого можна адекватно попасти в плечову суглобу. Без сумніву, краще це робити під УЗІ контролем, оскільки ми бачимо, де наша голка, куди розповсюджується анестетика. І таке інше. Важливий контакт з пацієнтом, щоб дати зрозуміти, що половина успіху на стороні пацієнта у відновленні пасивних та активних рухів плечового суглобу. Протягом, якщо ми маємо адекватне консервативне лікування, але протягом 2-3 місяців не маємо результати, єдиний вихід – це селективна артроскопічна операція по відновленню рухи в плечовому суглобі. Як ви бачите, рухи відновлюються зразу на операційному столі. Але проблема полягає не в тому, щоб їх відновити. Проблема полягає, щоб їх в подальшому утримати і зберегти. Це є одною з основних проблем. Кілька слів про болеві синдроми в лікті. Дві основні причини. Це епікондилити і компресійні ішемічні невропатії. Достатньо багато, я не буду зупинятися, лише скажу, що вважається, що 5% популяції на земній кулі потерпають від епікондилітів. Діагностика проста, зрозуміла, традиційне лікування, використання місцевих блокад з кортикостероїдами, що приводить в 60% випадків до рецидивів. Ми вважаємо, що основним варіантом патогенетичного лікування має бути таке лікування, яке спрямоване на запуск репаративних процесів. Одним із варіантів є використання PRP і використання адекватних дозованих навантажень у даних пацієнтів. Я не буду дуже довго зупинятися на вадному колі, тим більше ми так дуже багато зрозуміли тепер про роль цитокінів, про гіпоксію. І це дає по-новому глянути нам на застосування нами нестероїдних і стероїдних протизапальних препаратів терапії. І мушу вам сказати, що головне пацієнта в цій ситуації попередити, що користуватися під час лікування PRP нестероїдними препаратами не можна. Єдиний вихід, коли болить, а загострення обов'язково буде, якщо ми хочемо, щоб лікування було ефективне, це використання місцевого холоду. Ну і нарешті, якщо вже зовсім все погано, і у пацієнта дуже багатий анамнез, а самий багатий анамнез – це 50 ін'єкцій кортикостероїдів локально в зону надвиростка плеча, і тоді, коли ми оперуємо, бачимо такі локальні некрози, які ви бачите на цьому слайді, тоді доцільно робити декомпресію фасції і робити реінсерцію сухожилля. Компресійна ішемічна невропатія. Дуже часто ми помиляємося з вами в діагнозі, встановлюючи латеральний епікондиліт, а не синдром супінатора. Дуже така значуща помилка, тому що лікування абсолютно різне. І я хотів би, щоб ви звернули на це увагу. Без сумніву, коли ми маємо синдром супінатора або іншу компресію на рівні ліктьового суглобу, єдиним варіантом є хірургічне лікування. Кілька слів про болевий синдром і зап'ястка та кістки. Ми поставили в тому порядку, що у нас було більше. Ушкодження зв'язок зап'ястку, синдром карпального каналу, хоча по даним літератури в структурі больових синдромів зап'ястка та кістки синдром карпального каналу стоїть на першому місці.
Ну, а далі по тексту ви бачите. Ушкодження зв'язок зап'ястки найчастіше у жінок – це ушкодження човноподібної півмісяцевої зв'язки, хронічний польовий синдром, діагноз достатньо часто не ставиться, локальна гормональна терапія без сумніву неефективна. Хірургічне лікування дає можливість уникнути таких проблем. Ну і без сумніву на першому місці – це синдром карпального каналу. На жаль, у нас в державі існує серйозна проблема в встановленні цього діагнозу. Проблема полягає в тому, що простіше піти до невролога, поставити діагноз шийний остеохондроз з радикологічним синдромом і довготривало лікувати усілякими дивовижними засобами, ніж зробити електромієграфію, швидкість проведення, зрозуміти, що ми маємо локальний блок на рівні карпального каналу і в залежності від ситуації з втратою швидкості проведення, з втратою М-відповіді провести диференційне лікування. Це, перш за все, інструктаж, хворому треба розказати, про що йде мова, шинування, ін'єкційна терапія. Але якщо швидкість проведення впала більше, як на 50%, самим ефективним способом є хірургічна декомпресія. Нейродистрофічні синдроми, дуже коротко. Я хотів би, щоб ви звернули увагу, тут ми багато зрозуміли формування ноцептинного больового синдрому, але дуже важливим, на мою думку, є відношення пацієнтів до больового синдрому. І в цій ситуації ви мусите зразу розуміти, чи попадає цей пацієнт, це більше стосується хірургів, чи попадає цей пацієнт в перспективі групу ризику, чи не попадає. Комплексний регіональний больовий синдром, ви вже в цій аудиторії чули про нього не раз. Два основних типи, другий пов'язаний з безпосередніми проблемами, з тисненням, з компресією, з ушкодженням нерва. І мушу вам сказати, що якщо ми беремо виключно травматологічний бік цього ускладнення, то в основі лежить багаторазові спроби закритої репозиції, таких переломів, які взагалі не варто оповідати, бо вони є нестабільні. Занадто рання та занадто активна розробка рухів, або навпаки, занадто тривала імобілізація, а потім занадто активна розробка рухів. Таке достатньо часто трапляється в своєму протіканні, проходить кілька стадій. Традиційний варіант, ви бачите, вже регіональний остеопороз розвився, порушення трофіки, контрактура тяжка. Другий тип – це каузологічний синдром у пацієнтки, виникає на фоні компресії тяжкої нерва. І єдиний варіант ліквідувати – це зробити невроліз та часткове відновлення. Складний для лікування та діагностики буває комплексний варіант, коли є і перший, і другий тип регіонального синдрому. В нашій практиці ми дуже часто бачимо у жінок, у яких є контрактура діплітрена, це рідкість, тому що це захворювання, зазвичай у чоловіків, достатньо часто виникає регіональний больовий синдром після оперативного лікування з приводу контрактури діплітрена. Диференційна діагностика не тяжка, але потребує певної скрупульозності. За браком часу я не буду на ній зупинятися, навіть на лікуванні не спинюся. Спинюся лише на профілактику. Існує кілька досліджень, які говорять про те, що якщо ми бачимо, що пацієнт, ну скажімо, з переломом дистального епіметафіза, який потребує оперативного втручання, і ми бачимо, що він може попасти в групу ризику, то призначення вітаміна С начебто зменшує можливість розвитку регіонального больового синдрому. Ну і без сумніву, в комплексному лікуванні це регіональна анестезія. Якщо ви перший день після операції бачите інтенсивний больовий синдром, то другого варіанту, як перевести пацієнта на достатньо інтенсивну регіональну анестезію, немає. Концептуальна схема, основним дій – це лікар мусить знайти контакт з пацієнтом, пояснити сутність проблем, сутність ситуації, і поетапно рухатися, використовуючи як комплекс медикаментозного лікування, фізіотерапію, ЛФК,
зростання дозованої нагрузки і таке інше. Я лише зупинюся на ефективності парасимпатичних та блокад ключового скопіння. Ви бачите, як виглядає обличчя тієї самої пацієнтки з комплексним регіональним бойовим синдромом до симпатичної блокади і після симпатичної блокади. Насправді є світові системи прогнозування можливості розвитку нейродистрофічного синдрому. Тут бальна система, їх можна побачити в інтернеті. Вони дають можливість лікарю зорієнтуватися. Хоч маємо ми якийсь відсоток можливості виникнення такого синдрому чи ні. Достатньо серйозну групу складають пацієнти, в яких вже на початку лікування є якась компресійна інфекційна невропатія нерві. Вони можуть скласти групи ризику. Таким чином, в основі больових синдромів в верхній кінцівці лежать кілька запальних та дегенеративних захворювань. А саме в основі це тендиніти, дегенеративні ентезопатії і, як подальший варіант, ушкодження сухожилків та розвиток артропатії, скажімо, ротаторних артропатій та остеоартритів суглобів. Я вам дякую за увагу. Спасибо. Огромное спасибо за прекрасный доклад, очень эффективный. Я согласен с вами насчет плечелопаточного периартрита. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к диагнозу Дичмана синдрома? Сказав проблеми імпічмента, тобто проблеми особопримірного конфлікту, дві. Основна проблема – це дегенеративні ушкодження ротаторної манжети. В англомовній літературі вони відомі під варіантом past injury. І другий варіант – це анатомічні варіанти форми акроміана. В основі лежить все-таки дегенеративне ушкодження ротаторної манжети. Але ви бачили, що і, наприклад, кальцифікуючий тендиніт може проявлятися також синдромом субакроміального конфлікту, тобто імпічментом. Тобто вся група захворювань, які потерпають від запального процесу в субакроміальному суглобі, вона буде проявлятися імпічмент-синдромом. Я вам дякую. Мене, що, якщо об'єднати першу лекцію, ви абсолютно праві, через те, що фактично теорія польового синдрому була в цій лекції і вашу лекцію. І спробувати екстраполювати це все на людей літнього віку. Людей літнього віку надзвичайно часто зустрічаються так звані брадитрофні тканини. І в тому числі в ділянці плеча, в ділянці епіконделіту, який ми знаходимо. Скажіть, що це? Це дистрофічний процес? Чи це суттєве погіршення кровопостачання в цій ділянці? Чи це все-таки запальний процес? Яка роль запального процесу в розвитку таких брадитрофних тканин? Це перша частина. Чекайте, давайте я відповім, хто є зобрав. Шановний Олександрович, дивіться, на мою думку, все починається з локального запального процесу. Потім ми з вами його успішно душимо нестероїдними протизапальними препаратами або і стероїдами. Він переходить в латентну фазу, коли цитокінів стає менше, больового синдрому менше, людина робить навантаження більше. І виникає поглиблення дегенеративного процесу. І оскільки кілька стадій таких спроб організму все-таки організувати якусь адекватну репаративну реакцію, полікувати це все, не додають успіху завдяки в тому числі і нашим зусиллям, то ми маємо ось таку проблему. Що до локального порушення кровообігу,
Без сумніву, локальне порушення кровообігу – одне із ключових моментів виникнення проблем. Ну, скажімо, в зоні ротаторної манжети або в зоні інсерції м'язів передпліччя. І саме воно є передумовою подальших проблем, які ми маємо. Тому я і звертаю увагу, що логічно все-таки йти по шляху лікування, яке спрямоване на активізацію репаративних процесів, а не подавлення активних запальних процесів, якими організм хоче якось скомпенсувати проблеми. Ну, в геронтології геріатрії, не тільки вітчизняній, екзорбійній, є все-таки цілий ряд дистрофічних синдромів, які обумовлені бранітрофними тканинами. Тут надзвичайно тяжко зрозуміти, що первинне зробити. Але я допускаю все-таки ймовірність того, що з віком у цілого ряду пацієнтів можуть виникати зміни в тканинах, які самі по собі. Без травм, без нічого. Без сумніву так. Мені простіше брати випадок, скажімо, якийсь більш яскравий, щоб пояснити. А дивіться, пряма дорога від погіршення мікроциркуляції йде до дистрофічних процесів. Іншого варіанту нема. Дистрофічні процеси реалізуються через погіршення мікроциркуляції, виникнення глибоких дистрофій на клітинному рівні і таке інше. Як вам термін фатігує у цьому, у доповіді професора? Давайте ми залишимо на більш глибоку дискусію. Добре. Професор Ходинка. Професор Ходинка, ласка. What is the term fatigue in your lecture? Fatigue. So fatigue is very complex. It's a very broad continuum, let's say, not calculating with the physiological fatigue after some activity, but the psychological fatigue arouses in the cerebral cortex or in the nuclei. The extreme is the chronic fatigue syndrome, which now is named as muscular encephalitis, which is, I think, a bit too much. But this is very similar to fibromyalgia, where the very simple pain or even a touch is felt as a pain, the hyperalgesia and allodynia, and something similar. Something similar is the fatigue, that very small stress is felt as a deteriorating catastrophe. Yeah. And this is present in smaller form in arthritis, chronic arthritis, and I am sure that it is present in some patients in osteoporosis or severe osteoarthritis, but it is not so much investigated. But if the stage after chronic stage, yes? It is accompanied with a chronic state, but it is an individual individual attitude of the individual patients. Response, basically. An inner response. Yeah. Thank you. Please, questions. Thank you. First question.